Був обстріл і пошкодили, розбило будинок помолодіжний, і один дуже побило. Останні сусіди постраждали в зв'язку з вогнею. Побило шифер, вікна, а цей будинок, куди прилетіла ракета у двір, на даний момент непридатний для проживання. Тетяна Жданова все життя проживає у селі Зарічне. Зараз на пенсії. 30 років працювала сімейним лікарем у рідному селі. Пригадує події нічного обстрілу і жахом. Каже, російська ракета потрапила якраз у сусідське подвір'я напроти. Щелчок дуже великий, а потім оцей фонтан огня, як будто би хтось отак держав бенгальський вогонь і підпалив. І оце все сипалося, вікна сипалися, потолок сипався. А ми були у хаті, а потім потихеньку один одного повискакували. Всі сусіди вийшли. Сусідка ця, яка напротив, босяком вийшла, взяли її на руки, бо вона порізала ноги, стеклом вискочила. І забрала свої документи, і ми її забрали до себе. Після обстрілу дах будинку частково довелося накривати тарпуліном, котрий надала комошовайська громада. Кришу всю знесло, ну все нижче це накрили оце цим, з тої сторони, з цієї сторони. А вікон ніде немає, кругом пленка, ніде немає. Не уціліло навіть з тої сторони. Чого воно? Ну так, така волна була, видно, ударна, то що видавило все в хату. На іншій стороні села під ворожий обстріл потрапив гаражний кооператив, що розташований поблизу житлових будинків. Впала сюди ракета, і видно, ну, судя по всьому, це був ураган, тому що вона розірвалася не в землі, а розірвалася не долітаючи до землі. Згоріло 8 гаражів, постраждали люди, ну, мотоцикли погоріли, бензин, пожар був. Зривана волна була така здорова, що він погнуло в ворота, криші познімало, шифер. Зараз в наше время навіть гвістка того не купиш, шиферину ніде не візьмеш. Так що люди постраждали в основному дуже сильно. На сьогоднішній день ми складаємо акти пошкоджень. Люди заявляють на 102 до поліції. І реєстрація в дії. В подальшому ми впевнені, що держава не залишить людей і будуть якісь виплати та відшкодування на ці всі витрати, які понесли люди. Наразі у селі Зарічне комошовайської громади Запорізького району залишилось до 800 жителів, серед котрих 300 дітей. Розповів Суспільному староста Зарічненського старостинського округу Сергій Сердюк. Держимо на контролі всіх, і практично всі люди зв'язуються з нами, і ми все держимо на контролі. У нас мародерство не процвітає, все під контролем, все гаразд. Ждемо тільки, щоб настала перемога і щоб все було добре. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.